Аварія на трасі Калинівка-Снігурівка. Є загиблий. Нова народна художня галерея відкрилась у стінах бібліотеки. Один загиблий та шестеро травмованих на Миколаївщині на трасі Калинівка-Снігурівка водій легкового автомобіля «Мерседес» збив пішохода та злетів у кювет. Аварія сталася о 5 ранку біля села Партизанське. Автомобіль збив пішохода, який йшов по узбіччю. Після зіткнення водій не впорався з керуванням, автомобіль злетів у кювет і врізався у дерево. В автівці знаходилось 6 чоловік, всі вони травмовані. Пішохід загинув на місці події. Наразі відомо, що водій 93-го року народження, п'ятеро пасажирів даного автомобіля віком від 17 до 18 років, жінки. Наразі встановлюється особа загиблого чоловіка, пішохода. Слідчим відділенням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху. Водіїві загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років та позбавлення права керувати автомобілем строком до 3 років. Наталія Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Травмованих у цій аварії з різними травмами госпіталізовані до Снігурівської центральної районної лікарні. Про їх стан ми повідомимо у наступному випуску. Сьогодні о 9 ранку 41-ша позачергова сесія Миколаївської міської ради продовжила роботу після перерви. Посилені заходи безпеки та зміна робочих столів депутатам, що відбулось у сесійній залі далі. Після вчорашніх подій у міській раді, сьогодні до повернення сесії міської ради з перерви, співробітники поліції перевіряють вміст сумок всіх, хто заходить до будівлі. Перевіряли не лише тих, хто прийшов на сесію, а й усіх працівників міськвиконкому. Продуктами харчування та будь-якими іншими предметами, які не передбачені для роботи депутатів, заборонені. Вода буде доступна для депутатів для роботи тут, в сесійній залі. Було прийнято рішення про встановлення турнікету на першому поверсі та виконання предписання Служби безпеки України, яке датовано минулим роком. Буде встановлена рамка металошукача та встановлений турнікет для проходження з відеофіксацією всіх, хто входить до будівлі міськради. Нагадаємо, вчора, 4 жовтня, під час сесії двоє молодиків вилили на депутатів міської ради фекалії. Після цього у залі проводилась дезінфекція. Палас між рядами зняли. Сьогодні депутати відмовились сідати на ряд, де це відбулось. Для них організували робочі місця з іншої сторони. Засідання розпочалось о 9:50, а не о 9 годині, як планувалось. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У читальній залі Миколаївської науково-педагогічної бібліотеки відкрилась народна художня галерея «Крила Чайки», присвячена пам'яті покійного миколаївського міського голови Володимира Чайки. Перша експозиція галереї складається із 50 полотен, написаних місцевими художниками. Дуже приємно, наприклад, коли заходить людина в бібліотеку і бачить картину подлінник там Андрія Антонюка, і його ні з чим неможливо сплутати. І да, таким картинам місце і в музеях, і в галереях. Але я думаю, що і бібліотека – це місце, де людина може прийти, подивитися фотороботи, подивитися мистецтво чи сучасне мистецтво. Ми відкриті для цього. По-перше, у мене дуже теплі. По-перше, у мене дуже теплі і великі спогади з Володимиром Дмитровичем. Ми з ним товаришували, я вважаю його своїм другом, своїм наставником. І ось на його честь ось така виставка. За планами організаторів, виставка буде пересувною і показуватиметься у різних куточках міста. У стінах науково-педагогічної бібліотеки вона пробуде до Нового року. «Гарячий куліш» – виставка народного мистецтва і спортивні змагання. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулися треті козацькі ігри. Учасники заходу – студенти, ветерани антитерористичної операції, військовослужбовці 198-го навчального центру Військово-морських сил України. На задньому подвір'ї – три локації – виставка народного мистецтва, спортивний майданчик та концертна сцена.
Гостей пригощали кулішем з м'ясом та овочами. Ми вклали душу в цей куліш, бо він у нас сьогодні перше приготовлений, якраз копчений під черевик. Ми можемо додати сюди. Він смачний, багатий, з димком, тому що сьогодні зранку, 6 годині, він тільки-тільки був приготований і привезений сюди вже гарячим. І ми попросили наших студентів-волонтерів, щоб під ним підтримали вогонь для антуражу. Куліш чудовий дуже. Запах диму, відчувається природа. Перший їм, але надзвичайно смачний, ще й з салом. Це дух старовини, відмінний аромат, смак. Учасники збираються на спортивному майданчику. Усього 5 команд по 5 чоловік. Організатори розповідають капітанам правила змагань. Розпочинають з шаблевого бою. Ти готовий? Ти готовий? Бій! Ще раз. Далі козацька гра «Зніми шапку». Давай. Захищайте голову, хлопці. Голову захищайте. Руки не пустите. Ножками, ножками працюйте. Стоп, не рахуй. Мета – от захистити голову, це головна зброя козака насправді, і захистити шапку, тому що там важливі документи, які їм повинен був достати. І от якраз і вчили наших хлопців зберегти голову і втримати свою зброю на голові таким чином. Тобто суть, ми постійно пояснюємо, для чого це робиться. Це не просто якась гра розвага, а вона все має притаманні її властивості, для того, щоб ми розвивалися з дітей воїнів. 23-річний Олексій Грицак – військовослужбовець 198-го навчального центру. Розповів, чому долучився до козацьких ігор. Я вважаю, що це важлива культурна подія, на яку потрібно залучати як можна більше людей, особливо молоді, щоб підтримувати українські традиції, щоб кожна людина знала та була усвідомлювала усю важливість цієї події. Захід тривав до 13-ї години. Переможцями третіх козацьких ігор стали ветерани антитерористичної операції. Друге місце посіли студенти кафедри фізичного виховання. І третє – майбутні вчителі, які викладатимуть предмет «Захист вітчизни». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 18:00. Гарного вам дня!